Зустріч за сімома замками. Про що говорили президенти? У неділю в Сочі зустрілися Віктор Янукович та Володимир Путін. Однак тема розмови лідерів держав досі залишається закритою. Давати коментарі у прес-службі президента України відмовилися і зажадали офіційного запиту. На сайті глави держави є лише коротка інформація про те, що перемовини у Сочі відбулися, і скупе повідомлення. Цитую, президенти продовжили обговорення питань, порушених під час засідання Ради глав держав СНД у Мінську. У прес-службі президента Російської Федерації Володимира Путіна взагалі не захотіли розмовляти, кинувши слухавку. Здравствуйте, мене зовут Марія, я кореспондент телеканалу ТВІ «Україна». Мы бы хотели записать официальные комментарии по поводу встречи Владимира Путина с Виктором Януковичем в Сочи. Вы могли бы прокомментировать встречу, о чем, возможно, они говорили, какие-то итоги встречи? Тож, чому така важлива зустріч глав обох держав, стосунки яких протягом останніх місяців напружені, тримаються в таємниці? За неофіційною інформацією, президенти обговорювали план Б на випадок непідписання угоди про асоціацію з ЄС. За іншими джерелами, Путін пропонував Україні знижки на газ, аби та не була настільки категоричною і змінила своє рішення щодо вступу до Митного союзу. Зустрічі в Сочі передували переговори у Мінську. Минулого тижня там відбувався саміт СНД і засідання Євразійської економічної комісії. Чи була двостороння зустріч між Януковичем та Путіним, також достовірно невідомо. Деякі ЗМІ пишуть, що президентам у Мінську все ж вдалося обговорити два сценарії розвитку відносин – України і Митного союзу – у разі підписання або зриву угоди про асоціацію з Європою.